Політика.ua в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо говорити про енергетичну незалежність країни. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Максим Поляков. Пане Максиме, вітаю вас у нашому ефірі. Доброго дня. І, власне, головне питання, яке ми маємо сьогодні обговорити, це проблема ліквідації вітчизняного уранового виробництва. Насамперед, наскільки є важливим питання і актуальним на сьогодні уранового виробництва, зокрема, давайте окреслимо ситуацію, адже це уранове виробництво сьогодні необхідне для розвитку атомної енергетики, яка сьогодні на сьогодні ще активно розвивається в Україні. От, власне, що щодо виробітку цього урану на території України, на які об'єми ми виходимо по виробництву вітчизняного урану? Дивіться, насправді я би почав трошки з іншого. Це в цілому енергетична незалежність. І ми бачимо, у нас сьогодні в світі стоїть проблемою для більшості країн. Ви бачите політику Сполучених Штатів, Європи, незалежність від Росії. Коли ми говоримо, що нам необхідна енергетична незалежність, то вона повинна бути скрізь. Тобто, починаючи, бачите, як шантажують нас газом, яка ситуація з переробкою того ж нафти. І є своє власне виробництво. Коли ми добуваємо концентрат урану, який збагачується, і Україна сьогодні забезпечена на 40% власним виробництвом за рахунок роботи нашого вітчизняного виробництва, яке, до речі, єдине в Україні, це схід ГЗК, тобто гірничо-збагачений комбінат. Цей уран знаходять на території України в українських шахтах і переробляють тут, але лише 40%. 40% взагалі, якщо взяти в загальному світі, це 2% від загальносвітового. Але при видобутку навіть цієї кількості ми найбільші в Європі сьогоднішній видобуток. Всі це три підприємства, всі три шахти знаходяться на теренах Кіровоградської області. Це Маловисківський район, місто Смоліно. Та поруч є Новоконстантинівська шахта, яка, до речі, можна сказати, що знову збудована, але не добудована, ще до кінця не введена в експлуатацію, та Інгульська. Я б, можливо, навіть зупинився якраз на Новоконстантинівській. Чому? Тому що це шахта, в якій є дуже великий потенціал, і там потрібно зовсім невеликі кошти, якщо взяти на рівні енергетичної незалежності, там приблизно до 3 мільярдів гривень, дофінансувати. І це шахта, яка могла працювати десятки років і забезпечувати нашу атомну енергетику. А щоб ви розуміли, якщо взяти в загальній енергетиці, то 60% дає атомна енергетика всієї енергетики держави. Угу. Ну, тобто, виходить, знову ж таки, з приводу урану 40% ми сьогодні виробляємо тут на території, переробляємо на території України для розвитку атомної енергетики. Спочатку, давайте наголосимо, якщо ми говоримо про енергетичну незалежність, перспективи розвитку атомної енергетики для України. Наскільки вони є перспективними? Насправді, атомна енергетика є найдешевшою на сьогоднішній день. Зрозуміло, що є альтернативна, вона гарна. З приводу безпечності? З приводу безпечності, це, ну, ви бачите, поки що немає жодної закритої атомної енергетичної станції в світі. Навіть Японія собі не дозволяє, враховуючи третю економіку в світі, закрити жодну атомну станцію, не дивлячись ні на що. Тому тут саме головне не перевантажувати працювати, але є ситуація, коли ми розуміємо, що в найближчі там десятки років нічого не зміниться, і це перспективний напрямок. Угу. Є фахівці. Ну, щоб розуміння, що підприємство гірничо-збагачений комбінат на сьогоднішній день це 6 тисяч вузькоспеціалізованих високопрофесійних людей. Тобто вони спеціалізуються саме на видобуванню і збагаченню уранового цього діоксиду. І щороку, на жаль, держава не дивиться на цей напрямок. І, на жаль, от зараз навіть стоїть проблема, що знову хочуть скоротити 200 шахтарів, які працюють в шахтах. Але ми повинні розуміти, що і взагалі чому виникла ця ситуація. Ситуація виникла в 2017 році, коли змінилася методика тарифу, який затвердив НКРП. Мало того, що саме цікаве, вони навіть на нараду, коли приймалось рішення, не запросили ні Енергоатом підприємство, ні Східний ГОК на цю розмову. І не врахували їхню думку. За рахунок цього, в цьому році через зміну тарифу підприємство автоматично зійде в мінус 900 мільйонів
тільки в цьому році. Зрозуміло, що воно стає збитковим і автоматично стане питання про закриття цього підприємства. Пане Максиме, а що впливає на формування цих тарифів? Чому змінилися тарифи? Тарифи змінились, тобто вивчаючи, ну, зрозуміло, важко зрозуміти логіку НРКП, да, коли таке підприємство єдине в державі і в інших закупівлі немає, рівнялися на світові ціни, світові ціни десь інколи нижче, і врахували, що давайте будемо закупляти. Так, зрозуміло, що в якомусь періоді можна придбати дешевше уранову руду і збагатити, вона буде дешевша для підприємства, але ми повинні враховувати, що тисячі людей, які працюють, які сплачують податки, а елементарна цифра, що щороку саме підприємство сплачує там майже мільярд гривень тільки податків. Тобто НРКП вираховувало виключно свої речі, але повинен бути державницький підхід до цієї ситуації. Да? Не може за рахунок тарифу знищити цілу галузь, яка сьогодні є універсальною, мало того, не так багато в світі підприємств і держав, які взагалі володіють технологією можливості добування в цій галузі. Тому що це вузькоспеціалізовані фахівці, які ще навчалися в більшості в радянських інститутах, їх просто ми ніде не візьмемо. Ми візьмемо підприємство, так я приводив приклад, припортовий завод, де закрили кілька років назад, його вже відновити майже не можуть, тому що фахівці поїхали в Катар, в Алжир, де заробітна плата в 3, в 5, в 7 раз вище. Тобто сьогодні закрив там на це підприємство, чи скоротив цих шахтарів, ти їх ніколи в житті не повернеш. А яким чином, от ми говоримо про те, що знизили тарифи, яким чином це зашкоджує цьому підприємству, як може вплинути на його роботу? Може вплинути, тому що автоматично по цінам, які вони сьогодні будуть продавати, вони не зможуть нічого заробити, тобто вони будуть працювати в мінус. Зрозуміло, що їм потрібно скорочувати шахтарів, і до кінця року вони просто постануть питання щодо закриття. А щоб ми розуміли, що це майже мономіста, ну якщо місто Смоляно, то воно працює в більшості, там на 90%, це формується якраз бюджет за рахунок роботи цих шахт. І закриваючи сьогодні і скорочуючи людей, ми просто ці міста ставимо на питання знищення. Да? Тобто податків немає, люди не мають можливості кормити свої родини. Замість того, щоб ми розвивалися, інвестували в цю галузь, ми робимо зовсім абсолютно інше. Крім того, ми повинні ще враховувати такі речі, що світові ціни доходили і, ну, якщо зараз там середня $110, хоча вона навіть останній час трошки піднялась, бо спускалася до $75 за тонну, то зараз вона там піднялася світова до 110, але інколи вона підскакувала і до $200. Є багато монстрів таких, як там Сполучені Штати, Росія, що вони роблять? Вони просто ціну максимально спускають, дають можливість не, за рахунок того, щоб підприємство не могло конкурувати світовими цінами, опускається ціна, підприємство знищується, і потім ціна ця знову виросте до $100, але вже власне виробництво в Україні не буде. Да? І ми знову будемо поставлені ще в одній галузі на коліна. Тобто виходить, що сьогодні на державному рівні вкрай важливо зберегти це підприємство. Навіть якщо ми говоримо, що за умови, наприклад, що це підприємство виробляє уран за цінами трошки вищими, ніж світові, а що зробили в даній ситуації? Відпустили ціну до світової ціни, тобто знизили тарифи на уран. Навіть за таких умов потрібно зберегти це підприємство, бо коли тарифи підвищать, то ми вже не зможемо його відродити, це підприємство. А який ви бачите вихід із ситуації? Це вихід на сьогоднішній день є непоганий вихід. Це приєднати підприємство «Східне ГЗК», приєднати до «Енергоатому». І це вирішує багато питань. Це збереження підприємства, це люди будуть забезпечені роботу, можливість того, що «Енергоатом» сьогодні заробляє кошти, в нього є власні інвестиції і залучення тоді гарантії, можливо, і державних інвестицій, залучення приватних коштів, і це інвестиційна привабливість в цілому стає для галузі, ми і рятуємо підприємства, і ми виходимо з цієї проблеми, які є. Тому саме сьогодні уряд і прем'єр-міністр повинен прийняти це державницьке рішення, тому що одразу посилює можливості і потужного балансу взагалі, тобто під одною, скажімо, кришою буде працювати «Енергоатом», який і є основним, скажімо, бенефіціаром в отриманні якраз тої руди, яка переробляється і для атомної енергетики використовується. Тобто ми отримуємо такий замкнутий цикл в цій галузі. Тобто знайшли в шахтах уран, його переробили і вже задіяли на атомне виробництво. Так, тобто від самого початку до самого кінця це і здешевлення йде в цілому, тому що і в закупівлях в іншому. Це і збереження підприємства,
і інвестиції, тому що шахта, така як Новоконстантинівська, вона сьогодні є вкрай перспективна, її потрібно дофінансувати, і ми отримуємо це, мало того, це нові десятки робочих місць, а що ви розуміли, середня заробітна плата – це 15 тисяч гривень, це не така низька. В тому регіоні середня заробітна плата 8 тисяч гривень, якщо взяти в цілому по Кіровоградщину, ну, і 15 тисяч гривень, як середня заробітна плата в місті Смоліно в робітників шахти. Пане Максиме, з відповідною пропозицією вже зверталися до уряду? Так, є робоча група, яка на сьогоднішній день працює, це Східний ГОК, який працює з урядом, і це питання веде Степан Іванович Кубів, перший віце-прем'єр, і є такі звернення, але питання повинно вирішуватись вже терміново, тобто часу насправді немає, тому що закінчується, пішов перший місяць, другий, і стоїть питання саме проблемне на сьогоднішній день – це скорочення шахтарів, чого категорично робити неможливо. Тобто його потрібно вирішувати вкрай вже буквально його потрібно вирішувати, грубо кажучи, на днях, для того, щоб врятувати підприємство, дати стабільність роботи шахтарям в місті Смолін, Новоконстантинівці, для того, щоб вони відчували, що, перше, держава турбується, їхня робота потрібна. Ну і третє, багато хто не розуміє, що закриття шахти – це не просто ми закрили на ключ і всі розійшлись. Ні. Для того, щоб законсервувати шахту, приблизно потрібно від 100 до 400 мільйонів. Тобто це фантастичні кошти, тому що шахта затоплюється. По-друге, ми повинні розуміти, що там є багато речей, які, якщо вони виходять назовні, вони вкрай отруйні для людей. Да? Тобто це, ну, той же взрив на Чорнобильській станції, ми розуміємо, скільки виходить і відбувається речей, що люди хворіють, це інше. І тому шахту неможливо просто взяти закрити, і потрібно утримувати, і потрібно законсервувати і витрати сотні мільйонів потім на утримання. І інше... Тобто дорожче для держави все ж таки буде закрити шахту, аніж утримати підприємство, яке виробляє цей уран, необхідний для атомного виробництва. Саме так, але взагалі саме питання, яке сьогодні стоїть, воно безглузде. Замість того, щоб прийняти елементарні речі, його приєднати, працювати, ми там вирішимо, давайте краще скоротимо шахтарів. Розумієте? Тобто замість того, щоб дофінансувати, зробити, в нас стоїть зовсім інше, не державницьке питання. От на перспективу, ми говоримо про те, що Україна забезпечує себе на 40%, а 60% ми закуповуємо, і за якою ціною? 60% ми закуповуємо. Ну, як в цілому не існує світової біржі, тому ці ціни, не так багато виробників, наприклад, якщо там на вугіллі є світова ціна і є біржа, да, де можна купити, то тут вона варіюється кожного місяця, вона може змінитися. І мало того, це можуть бути там свої відносини інших кількох підприємств, тобто які це можуть бути як і мінімальні тарифи, так і максимальні. Саме так, да, тому що біржі не існує. І це якраз викликає найбільші ризики для України, тому що якщо ми раптом перестанемо закупити, то ця ціна, ну, не має жодної світової, де ми купити дешевше. І інше, те, що в нас 40%, ми маємо можливість якраз набагато збільшити за рахунок того, що шахти є, вони працюють і в них є великий потенціал. Зрозуміло, що просто доінвестувати можливість видобутку, і ми можемо збільшити там на 10, 20, 30% чи повністю себе на 100% забезпечити. Тобто, якщо ми говоримо про енергетичну незалежність, ми говоримо про власний видобуток газу, щоб бути незалежними від Росії, не закуповувати в Європі, але ж російський, знову ж таки, газ. Якщо ми говоримо про енергетичну незалежність в атомній енергетиці, то також ми можемо вийти зовсім на інші цифри, не 40% видобувати урану власного і переробляти його для атомних електростанцій, а набагато більше, на які об'єми ми можемо виходити і на перспективу, чи можемо ми самі себе забезпечувати і навіть продавати. Можемо і забезпечувати, і продавати. І шахти з потенціалом, якраз в них є і зрозумілі бізнес-плани, які потрібно виконувати. Інше питання також дуже гарне, що сьогодні ми проінвестували там в 2019-2020 році, ми вже 2021-2022 рік будемо бачити збільшення. І третє, також питання, про яке ніхто не говорить, те, що ми сьогодні закупуємо, ми вивозимо валюту з держави. Тобто це і негативне імпортне, експортне сальдо. Замість того, щоб ми інвестували в власну державу, ми ті кошти, які приходять, ми просто з держави вимиваємо, щоб робити інше.
подивіться, любі галузі, сьогодні економічний протекціонізм в державі, чи як робить, наприклад, зараз Трамп в Сполучених Штатах, як вони захищають своє власне виробництво, боряться, да, виводять з Китаю підприємства і їх відкривають, змушують робити в Сполучених Штатах, в своїй державі, то ми робимо навпаки. Давайте ми будемо все купляти за світовими цінами, давайте знищимо ми в себе все виробництво і тільки будемо розповідати, що нам потрібна енергетична залежність, але десь якась віртуальна. Тобто альтернативи урану на сьогодні не існує, оскільки атомне виробництво у нас на перспективу продовжується і атомна енергетика, вона найдешевшою на сьогодні залишається. Не існує, вона найдешевша, мало того, це унікальне підприємство, яке єдине в державі, тобто заміни просто не існує. Ну, багато сьогодні скептиків, знаєте, сказали, а навіщо нам ці шахти, вони вже не перспективні і краще їх закрити. І купувати за зовсім іншими цінами той же уран, да, за кордоном. Це, знаєте, є така категорія популістів, але, слава Богу, є математики і фінансисти. Якщо ми візьмемо, розкладемо все по цифрам, то ми зрозуміємо, що і сьогодні, і завтра, і післязавтра нам дешевше утримувати, заробляти на власних шахтах, бути незалежними, а не розповідати про те, що ми хочемо бути незалежними. Тому що, якщо робити реальні кроки. Да. Ми закрили виробництво, знищили свої заводи автомобільні, в нас не існує, нас почали з усього світу мотлох завозити, да? Як з євробляхами. І майже в кожній галузі, де ми знищили, ми повністю поставили крапки, де не існує ні фахівців, де не існує людей. І ці галузі, на жаль, в більшості вже неможливо буде відродити. А от загалом, ну, будемо сподіватися, що і математики, і фінансисти є в уряді, і вони все ж таки зведуть дебіт з кредитом, да, порахують відповідні всі показники, наскільки це вигідно отримувати, вкладати гроші у власне виробництво і бути енергетично реально незалежними на справі, а не на словах. Чи існує на сьогодні певна програма з приводу цього уранового виробництва для забезпечення атомного виробництва цієї сировиною? Дивіться, я б, можливо, не фінансисти вважаю, навіть і математики саме головні, а я би сказав державники. Повинні люди з державницької позиції приймати державні рішення. І те, що ви кажете щодо планів, зрозуміло, що повинна бути стратегія розвитку атомної енергетики в цілому в державі. Вона не може бути короткострокова, вона повинна прийматися там від 5 середньострокового до 10-15 років, як це робиться скрізь у світі. Тоді це галузь інвестиційно приваблива, тоді є розуміння, як вона буде розвиватися. А коли в нас в елементарних речах приймається на рівні НКП рішення якогось містечкового і не враховуючи взагалі думку, не запрошуючи навіть на нараду ці підприємства, то про що ми можемо говорити, про яку стратегію, коли ми стаємо на коліна і галузь може взагалі зникнути за рахунок якихось кількох бовдурів, які в НРКП вирішили, що от вони щось там хочуть зробити. Ну, в принципі, хочеться сподіватися, що це питання буде вирішено як можна найближчим часом. А з приводу цієї стратегії, вона розробляється на рівні профільного міністерства, чи відповідну стратегію можуть запропонувати і самі народні депутати? Ну, самі народні депутати, можливо, можуть рекомендувати і тільки на рівні профільного комітету, але зрозуміло, що є профільне міністерство енергетики, є Міністерство економіки та розвитку. Ну, тобто є профільні міністерства, які мають право і повинні це робити і враховувати. Ну, насправді Міністерство економіки цим питанням опікується, і я сподіваюся, що найближчим часом все ж таки підприємство приєднають, і шахтарі будуть спати спокійно, і галузь атомна в нас буде розвиватися, буде добуватися в наших шахтах. Але зрозуміло, що тут повинна бути спільна робота і на і комітет, і профільне міністерство, і Міністерство економіки та розвитку. Тоді на рівні держави і за підтримки уряду зрозуміло, що в нас такого питання стояти не буде. Ну, загалом, от сьогодні питання стоїть ще й про приватизацію певних об'єктів, великих підприємств і малих. От, власне, з приводу приватизації цього підприємства, чи може воно вирішити питання? В такій ситуації... Адже ви вже наводили про Одеський припортовий приклад, коли це його також виставляли на приватизацію. І досі його ще не приватизували. Але ціна за цей раз в 5 разів знищили, падає, підприємство зупинилося. Зрозумійте, що жоден нормальний інвестор, коли підприємство стоїть в мінусі, туди ніколи не прийде. Тобто, коли ти розумієш, ти приходиш на підприємство, яке потрібно весь час докладати кошти і немає перспективи, жодна нормальна людина, нормальна держава, банк не проінвестує. Тому якраз тут повинна бути державницька позиція уряду,
щоб не доводили, як доводили з припортовим заводом, де закрили безглуздо, да, і невідомо, чи взагалі він відкриється чи ні, а якщо продасться, то вже продасться в 5 разів дешевше, ніж було навіть 3 роки назад. Та? Бо популісти покричали, поїхали, чемодани зібрали, підприємство стоїть. Тому потрібно прийняти стратегію, приєднати схід з ГЗК, приєднати до Енергоатому, влити це підприємство, тоді це зрозуміло, що дасть можливість інвестору, можливо, якщо буде стояти питання про залучення інвестицій, приватизацію, логіка в цьому є. Але спочатку держава повинна створити підґрунтя для того, щоб це підприємство стало було міцне і стало було привабливим. Дякую за розмову. Максим Поляков, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не перемикайтесь.